Сашко – так себе називає чоловік з позитивним ВІЛ-статусом. Своє обличчя не показує, про те, що має хворобу, знають лише рідні. Інфікувався понад 15 років тому через вживання наркотиків. У 2007 році я вживав наркотичні речовини, ін'єкційно. І в мене появився герпес паховий. Ну, я пішов у лікарню, здав кров. Пішов на станцію переливання крові. Через два тижні зателефонував туди, вони сказали, що звертайтеся на СНІД-центр. Я прийшов до СНІД-центру і мені сказали, що у вас ВІЛ. Сьогодні чоловік не вживає наркотики, має родину та роботу, отримує антиретровірусну терапію. Найбільше переживав, аби від нього не захворіла його дружина. Я дуже переживав за одне, якби щоб не було тільки в моєї дружини. Бо я був женатий, в мене діти були. І дуже боявся розповісти жінці. Десь неділі дві думав, ходив, думав, що ж казати, що робити. Ну, набрався сміливості, сказав. Ну, вона побалакала за мною і сказала, якщо кинеш вживати наркотики, то будемо далі жити. А якщо ні, то до побачення. Після тестування дружини Сашка виявилось, що вона не має позитивного ВІЛ-статусу. Такі пари називають дискордантними. Це коли один з партнерів ВІЛ-позитивний, а інший ВІЛ-негативний. Сім'я підтримала чоловіка. Дітям Сашко розказав про хворобу згодом. Їм вже було там по 18 років, я тоді вже розповів, що так і так було в батька таке в молодості. І що? Ну, вони абсолютно нормально до цього ставляться, ніхто мені там нічого таке не каже. Друзі в основному були такі самі, як я, споживачі наркотиків. Ну, в тому середовищі, я вам скажу, ніхто до цього так не ставиться. Є, то є. Просто не беруть шприць у тебе. А деякі кричать мені, без різниці, давай я і цим вколюся. Людям із ВІЛ назначають антиретровірусну терапію – АРТ – систему лікування людей, яка допомагає мінімізувати вплив хвороби на організм і не дає вірусу руйнувати імунітет. Сашко каже, спочатку ліки викликали погане самопочуття. Зі зміною схеми приймання препаратів наразі почуває себе добре. Тоді, на жаль, була не дуже така качественна терапія. Було погано. Десь перші 5 місяців дуже нудило з утра, що не міг, навіть прокутнув ці таблетки. Ну, тоді привик, а куди вже дінися, коли треба було пити. Згодом вже краща терапія почала поступати, то вже я прийшов на другі схеми, то вже почуваю себе дуже добре. Як показує практика, люди до отримання ВІЛ-позитивного статусу не мають інформації про ВІЛ або СНІД. Ба більше, супутні хвороби, до яких соціум більш-менш звик, а це гепатит, туберкульоз, кандидози, часто бувають ознаками падіння імунітету саме через вірус імунодефіциту людини. Це треба мати на увазі. До цього, поки в мене не було СНІДу, я дуже геть не представляв, що це воно таке. І общався все життя до цього серед потребителів ін'єкційних наркотиків, толком не знав навіть. Я думав, що коли це ранка якась, вона починає, не заживає, щось в тебе там чіпляється. Ну, так як в мене не було ніяких хвороб, і ранки всі заживали, то я думав, що в мене ніколи не буде сніду. Я виглядав дуже гарно і навіть і не міг представити, що в мене таке буде. А коли вже дізнався, що в мене ВІЛ, і вже не перший рік він був, судя по моєму стану, вже, мабуть, 5-6 років, то тоді вже, звісно, почав читати, приходить на СПІД-центр. Рівне рівному. Сашко працює соціальним працівником, розказує людям про ВІЛ. Особливо це важливо, коли особа дізнається свій позитивний статус. Саме в цей момент її треба підтримати та розказати, як жити далі. Соціальний працівник рівний рівному. Підтримую людей, допомагаю їм у соціумі будь, розповідаю, як і що. Ну, саме головне для людини – це прийняти свій статус. Розуміти, що є таке, це не кінець життя. Не кінець життя, бо з цим можна жити до самої старості.
Фахівці, які працюють з ВІЛ-інфікованими, кажуть, наразі групи ризику не тільки маргінальні утворення соціуму. У сексуально активного населення великі шанси на інфікування, якщо не використовувати методи контрацепції. Поряд із недостатньою інформованістю людей є питання стигми та дискримінації. Така думка закриває очі людей на глобальну проблему поширення ВІЛ. Стигма, дискримінація, ви розумієте, це іще залишилося з тих часів, коли воно тільки починалося, коли були ВІЧ-позитивні тільки люди, які вживали ін'єкційні наркотики, люди, які займалися РКС. І у людей так відклалося, що вони думають, що тільки люди з такими проблемами, як є, то тільки в них може бути. Вже давним-давно воно вийшло за ці границі і вже людину із шприцем в руках знайти, щоб в неї було ВІЛ, дуже-дуже проблематично. Вже процентів 80 – це пересічні громадяни. Упереджене ставлення у закладах охорони здоров'я мають різні причини, серед яких брак знань персоналу про шляхи передачі, ризики інфікування ВІЛ та методи профілактики. Ще однією з вагомих причин стигми та дискримінації серед медичних працівників є страх інфікуватися на робочому місці. І це жахлива тенденція, бо якщо медики сахаються, що казати про звичайну людину? Координаторка проєкту ПАКТ БО 100% життя в Кропивницькому Катерина Тимошенко розказує, що лікарі наразі зрештою відходять від стереотипів. Навіть самі медичні працівники говорять про те, що так, їм набагато легше, набагато простіше зараз вже запропонувати тестування на ВІЛ в порівнянні з тим, що було навіть там 10 років тому. Можливо, це неможливо, ми впевнені в тому, що це пов'язано за рахунок того, що медичні працівники постійно проходять навчання стосовно стигми дискримінації, пов'язаної з ВІЛ, до людей з ВІЛ у медичних закладах, проходять постійно навчання на індексне тестування, тобто на саме тестування з використанням швидких кров'яних тестів. Тому вони вже більш навчені, ця тема на слуху, і за рахунок цього вже не так страшно самим медичним працівникам і говорити про це, і пропонувати своїм пацієнтам. Станом на 1 квітня цього року у закладах охорони здоров'я під медичним наглядом перебуває 157 тисяч людей, які живуть з ВІЛ. Найвищий рівень поширеності зареєстрований в Одеській, Дніпропетровській, Миколаївській областях та у місті Київ. Поширеність на Кіровоградщині становить 411,2 на 100 тисяч населення. Це більше за середній показник по країні. Тож лікарі закликають на тестування. Це можна зробити анонімно або конфіденційно. Якщо ви мали там незахищені статеві контакти, якщо ви там часто хворієте на ГРВ, не пов'язане з тим, що ви, наприклад, розумієте, що ви не могли ніде там простудитися, да, на простудні захворювання, якщо у вас часто є там молочниці, тобто ті інфекції, що передаються статевим шляхом, дуже часто повторюються, тому вже це є такий сигнальчик, що треба звернути увагу на і звернутися за тестуванням до свого сімейного лікаря, на тестування на ВІЛ, або ж в організацію, такі як ми. Тому треба тестуватися, ну, хоча б раз на рік приходити і робити тест. Нічого тут такого нема. Якщо ви зробили тест, ви вже будете знати. Якщо, не дай Бог, у вас появилося, виявили ВІЛ, то чим раніше ви його виявите, тим краще його лікувати. Бо коли воно вже зайде у СНІД, у четверту, третю стадію, то дуже тяжко тоді лікуватися.